Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Voices, я Кирил Мішалкін, і сьогодні в нас в гостях українка, волонтерка Крістіна. Крістіна, привіт! Привіт. Дякую, що ти погодилася записати цей подкаст. І перше питання: чому ти погодилася? Ну, по-перше, дуже дякую вам за запрошення і погодилася на це, тому що для мене це якийсь новий експірієнс та можливість розказати людям свою історію і показати, що все ж таки немає нічого неможливого. Супер. Давай почнемо взагалі про інформацію про тебе. Розкажи, звідки ти, скільки тобі років? Давай почнемо з цього. Ну, як ти вже сказав, мене звати Крістіна, мені 18 років, і я родом з Донеччини, з міста Донецьк. Як для тебе виглядало твоє повсякденне життя в Україні до початку війни? Насправді, моє життя було максимально чиловим, якщо можна так сказати. Тобто я дуже любила гуляти зі своїми друзями, проводити час з рідними та батьками. Я була дуже націлена на навчання і на своє майбутнє. До початку війни, от на той момент в Україні, що взагалі для тебе було найважливішим? Це була робота, сім'я, хобі? Ну, взагалі, я ніколи не мала такого прям аж хобі, тому найважливішим для мене було і є зараз це моя сім'я, як мене вчили з малечку, що твої рідні це люди, які завжди будуть поруч, які завжди будуть тебе підтримувати та допомагати. Тому для мене це найголовніше. Нагадай, а ти сказала, звідки ти? Так, я з міста Донецьк. Я народилася там і жила доволі довгий час. До якого моменту ти там жила? Ну, дивись, я приїхала з Донецька у 2019 році, і приїхала я разом з батьками до міста Маріуполь. Ага, окей. І давай тоді перенесемося одразу до моменту, коли почалася війна. Як взагалі ти дізналася, що вона почалася? Ну, взагалі, я була одним з тих людей, які до останнього не вірив, що це можливо, і взагалі, що це буде. І так, 24 лютого, в четвер, я як зазвичай прокинулася по будильнику о 6 ранку для того, щоб збиратися в ліцей, і просто почула, що за дверми якісь щось незрозуміло відбувається, батьки так рано не прокидаються, що грають новини. Я вийшла, сидить мама і каже, почалась війна. Я думаю, як? Це неможливо. А вона каже, подивись новини. І так ми сиділи, дивилися, і я була в повному шоці. Окрім повного шока, які були взагалі емоції, думки? Ну, взагалі, більшість це був страх, бо ти не знав, що тебе очікує, і переживши це вже один раз у 2014 році, ти розумієш, що завжди може бути гірше, і тому це був шок, страх і нерозуміння, що буде далі. Як взагалі виглядали ваші, скажімо там, перший місяць війни, перші 3 місяці війни? Ну, Як помінялося якраз повсякденне життя? Ну, якраз на той момент ми попали під самий вогонь, якщо можна так сказати, бо ми проживали в місті Маріуполь і якраз попали під всі бомбьошки, жили в підвалах, ну, якось так. І в який момент ви вирішили поїхати? Ну, це було десь через 1,5 місяці, якщо я точно пам'ятаю. І тоді ми почули чутки, що там десь недалеко від нас, біля лікарні, росіяни вивозять людей в найближчі селища, а потім звідти є якась можливість там через таксі або інші автобуси виїхати до України, до найближчих міст, там, Бердянськ або якісь інші. От. І тоді ми вже з мамою вирішили, що треба виїжджати. От. І якраз так і виїхали в найближче селище. Я вже знаю трошечки історію, як ви виїжджали, але Так. давай розкриємо для глядачів. Як виглядав взагалі. От ви з Маріуполя, ви куди приїхали? Ну, дивись, з Маріуполя нас вивезли найближче селище. Після того якось нас поселили одразу в школу, де були всі якраз біженці, і ми питали, типу, як нам виїхати, як нам там приїхати в Україну. А росіяни казали, типу, ніяк, ми вас вивеземо або в Росію, або в Донецьк. Ну і оскільки я жила в Донецьку, в мене там є родичі, то ми хотіли, звісно, виїхати туди, бо знали, що нам там допоможуть. І якось так вночі моя мама почула, що якийсь чоловік прибіг і починає кричати, що от, приїхав автобус на Донець, там люди з дітьми похилого віку, їдьте. І якраз так ми попали на цей автобус, приїхали в Донецьк, там нас зустріли родичі. І якось потроху, після того, як ми вже змогли прийти в себе, після всіх цих подій, ми вирішили, що нам треба
виїжджати, і оскільки в нас були родичі у місті Львів, то ми вирішили переїжджати туди. Але шлях був дуже тернистим. І перед тим, як ти розкажеш про цей шлях, от ти сказала, що скільки ви взагалі провели часу в цьому селищі? Просто сказала про школу. Так, нас, як тобі сказати, ми там стояли в черзі, поки всіх там заведуть в автобус, і стояли дуже довго, десь години 4, і це вже був вечір, десь четверта вечір. Це такий великий автобус був? Ну, ні, там було декілька автобусів, розумієш, там один поїхав, і поки він там вигрузить людей, приїде назад інший автобус. І от ми якраз на самий останній, який від'їжджав, ми на нього попали. Це було вже вечір, десь там, 4 вечора, десь так. Він був останнім, і от нас туди вивезли. Зразу нас поселили там в школу, і десь там перша ночі був цей автобус. Вночі їхали. Угу. А от і ви приїхали до села. От якраз в ту школу, в селище, нам туди привезли, а звідти вже там перша ночі ми виїхали. Це було в один день буквально. Ага, окей. І повертаємося. Ти в Донецьку? Так. Як далі з Донецька до Львова виглядав твій шлях? Ну, як я вже сказала, шлях був дуже тернистим, бо оскільки не було можливості якось проїхати до Львова через територію України, можливість була тільки через територію Росії. Ми знайшли перевізників, ми сіли на автобус, і нас так провозили через кордон там Донецька з Ростовом, після того через Москву, а далі вже Естонія, Литва, Латвія, Польща і звідти вже Львів. Тобто ви приїхали, країн 5, отак от. Багато. На території Росії яке було до вас відношення? Ну, взагалі, ми не дуже часто там виходили. Це було тільки на кордоні та на якихось там заправках. І можу сказати, коли ми перетинали кордони з там Донецький Ростов, відношення було ніяке. Ну, тобто, не гаряче, не холодно, взагалі ніяке. Типу, перетинаєш кордон і все. Але, певно, найгірше було це, коли ми перетинали кордон між Росією та Естонією, бо на російській стороні вони так, типу, на нас дивилися, звідки ви з Маріуполя, а чого ви виїхали? Вас же, типу, спаслі. І таке відношення було, як, якщо можна так сказати, до лайна серйозно. І там була така жінка, така білява, з таким російським говором, на російській мові, почала, типу, давайте доставати всі свої чемодани. А це був знову той момент, коли треба було все своє життя зібрати в один чемодан. І ми кажемо, розумієте, в нас все таке напхане, не хочеться це зараз знову все відкривати. Ні, відкривайте. І вона прям рилася в тих речах, і так було максимально неприємне ставлення. Але нам головною нашою метою було виїхати, і нам це вдалося. Ви коли от виїхали, і ви скільки приблизно по часу виїхали через Балтійські країни, потім до Львова? Десь весь цей шлях зайняв нас днів 5. І якщо порівняти от ставлення росіян і ставлення європейців там в Литві, в Польщі, як воно відрізнялося? Насправді це було так приємно, коли ми перетнули кордон між Росією та Естонією, одразу висіли українські прапори «Слава Україні», «Glory to Ukraine». Це було так приємно, і одразу там ці прикордонні служби, вони почали нас питати, як ви, що, може вам водички треба прости, може ще щось. А ми були такі налякані, що просто хотіли, добратися до родичів і вже нарешті бути десь в безпеці. І от тоді ви приїхали до Львову. Це так. Вже який момент? Це був близько травень 2022 року. Ми якраз приїхали, у нас там були родичі, які нас зустріли, і ми жили в такому невеличкому селищі біля Львова. До Львову приїхало багато людей, та взагалі на захід України. Якою була атмосфера у Львові, коли там, місце просто, от є кількість людей, яка може поміститися в місце, і там її втричі більше. Яким була атмосфера? Насправді можу тобі сказати, що всюди є як і хороші, так і погані люди. І я пам'ятаю якось один момент, коли я вийшла погратися на майданчик дитячий, і тоді я розмовляла російською, і до мене повертається якийсь хлопчик, і отак на мене дивиться і каже, а чому не державною? А я на нього повертаюся, мене так це питання якось зачепило, я повертаюся і кажу, а я з Маріуполя. Він каже, ну і що? І так мене це прям здивувало, але після того, як ми вже приїхали в свою квартиру, яку ми знімали, після того, як пішла в школу, я зрозуміла, що вистачає людей, які тебе підтримують, які нормально до цього ставляться. І тому, я ж кажу, є як погані, так і хороші люди.
І от ви пробули. Скільки ви пробули у Львові? Ну, взагалі, у Львові я жила 2 роки. 2 роки. Так. І чому ви вирішили в кінці приїхати до Бельгії? Ну, взагалі, сама думка приїзду це була цілковита моя ініціатива, але мене було за метою це нормально закінчити 11 клас, відсвяткувати випускний. І знаєш, я так ніби думала про переїзд, але прям так, щоб сильно не дуже. Але, напевно, для мене останньою краплею став момент, коли вночі я просто не почула тривоги і прокинулася від звуку збиття цих і шахедів, від звуку тих вибухів. І тоді я зрозуміла, що ну, я це не вивожу чисто морально, і що я хочу жити в якомусь більш безпечному місці, і що всі ці тривоги постійно там ночі, особливо коли ти готуєшся до екзаменів, до НМТ, це нереально тяжко, і я хочу приїхати. І це ти підходиш до мами. Мама, Та ми їдемо. ну, це було якраз з тої ночі. Я кажу: мама, я більше не можу, нам треба виїжджати. І якось так було, і мама мене цілковито зрозуміла, хоча це було складно прийняти це рішення об'єктивно, але все ж таки ми змогли. І це якраз рішення було після того, як ти закінчила 11-й Ну, і от здала. ми прийняли це рішення якось за місяць до мого випускного, що ми точно будемо приїжджати. Поспілкувалася зі своїми друзями за кордону. Якраз у нас тут були знайомі, які нам порадили, кажуть, якщо хочете, приїжджайте до нас. Ну, як сюди, в Бельгію. Я так зробила ресерч, там відео на ютубчику, якщо знаєш. Орел і Решка. Решка, Решка, ну. Ну, ти мене розумієш півслова. Вот. І якось так вирішили. І вже 24 червня я була тут, 2024 року. І ви приїхали до, по суті, друзів. Ну, як сказати, в нас тут були знайомі і є як знайомі друзі, які нам просто порадили сюди приїхати, але такого, знаєш, місця, як буває так, що можна залишитися десь на ночівлю, то такого не було. Тому як тільки ми приїхали, ми там пішли там на МІДі, якщо знаєш, є такий центр, який допомагає, робить тобі перший цей документ, і там якраз звідти нас вже послали в такий центр Аріана, де перебувають новоприбульці. І от ти приїхала з України, зі Львову, до Так. Брюсселя, до просто серця Європи. І які взагалі були перші враження, перші емоції від того, що навколо, що тут люди, що тут всі такі різні, все так. Як це Ну, було? взагалі, спершу ми приїхали на вокзал Норда, там, де зупиняються фліксбаси, і ти знаєш, що багато чуток ходить про цей вокзал. І нас дуже сильно налякали, я так їхала, боялася, але потім ми були з хорошої сторони Норда, і такі, типу, вау, як тут гарно, просто нереально. І такі відчуття були дуже змішані. Це водночас було і дуже захоплююче, що тебе чекає далі, і водночас дуже дивно і страшно. Бо знову ж таки ти не знаєш, що тебе очікує. І коли нас поселили в Аріану, це був такий, знаєш, трохи відчай вже, коли ми прийшли в ту кімнату, а там все було так погано, накурено, дуже брудно. Я навіть розплакалася, бо я так боялася. Але потім нам допомогли, нас переселили в іншу кімнату, і вже потім все стало ліпше і ліпше. Тобто, оскільки взагалі тривало цей момент, коли все дуже погано, скажімо так, без документів, без нічого. Скільки це пробуло, і коли був момент, коли ви вже такі, окей, ми тут нормально? Ну, дивись, це було такими як періодами, бо ніби все нормально, а ніби і ні. І так якось дуже дивно це відчувалося, але нам пощастило, що наші знайомі нам порадили цей центр Ukrainian Voice, які нам сказали, що йдіть сюди і вам тут допоможуть. І якраз таки вже на другий чи третій день ми прийшли сюди, і насправді тут нереальні люди, волонтери, які одразу почали нам допомагати. Завдяки цьому ми знайшли нашу квартиру, яку зараз знімаємо, і тому це так було, знаєш, 50 на 50. Угу. Якщо б ти змогла сказати 3 основні труднощі. Одне — це житло, ми це зрозуміли. Які ще 2 труднощі ти б сказала такі прям hard? Ну, прям тяжко було. Це, напевно, житло, як ти сказав. Друге, це мова, бо, як тут всі кажуть, що в Бельгії всі розмовляють на англійській. Це, звісно, правда, але не всі. І не завжди люди, які розмовляють на англійській, хочуть з тобою розмовляти англійською. Тобто вони дуже цінують, коли ти розмовляєш з ними французькою. От. Тому друге — це мова, і третє — це, як я вже сказала, всюди є погані люди, які можуть трохи не так до тебе ставитися, але все ж таки більше добрих людей, ніж поганих, саме тут. Мені цікаво, як взагалі,
Ну, тому що у нас в Україні не все так міжнародно. Тобто, якщо ти заходиш в автобус, там українці. Так. А тут ти заходиш в автобус, і ти заходиш просто в планету Земля, де є всі. Як це взагалі ти сприйняла оце? Ну, я коли сюди приїжджала, я одразу розуміла, що це все ж таки ЄС, це вже столиця ЄС, там НАТО, да, і що тут буде багато різних культур та націй. Я вже себе готувала до цього, але все ж таки мені було дуже дивно. Особливо, коли ми переїхали в свою квартиру, знаєш, я очікувала, бельгійці будуть все таке, а мене оточують турки. Я була в такому трошки шоці, але це, напевно, був більш приємний шок, бо ти розумів, що ти не один тут такий, що всі такі, всі в такому становищі, і тому через це люди більш якось людяно до тебе ставилися, бо вони розуміли твою ситуацію, вони самі були в такій ситуації. І це, напевно, те, що Бельгія є таким міжкультурним містом, це, напевно, навіть краще, ніж погано. Тобто ти вже до цього звикла? Та я до цього звикла, мені якось навіть приємно, що в мене є багато друзів з різних культур та націй. Клас. І от ви переїхали, ви знайшли вже квартиру, Так. і що ти робила в плані інтеграції? Там ти пішла до школи, ти пішла на курси, університет? Ну, насправді, коли я тільки переїхала, я взагалі не знала, куди себе діти. У мене був такий шок. От ніби я приїхала, все добре, а що робити далі? А куди далі рухатися? От, я думала, чи посилювати свою англійську, знаєш, там здавати IELTS, поступати, чи все ж таки вчити французьку, там іти в інтеграційний клас. І тоді це питання стало не тільки переді мною, але і перед моєю подругою. І якраз через те, що ми були з нею разом, нам вже не було так тяжко приймати це рішення. Ми звернулися до деяких благодійних організацій, які допомогли нам вирішити цю проблему, і сказали: давайте йдіть в школу, чому ні? Там є багато людей, з якими ви можете познайомитися, і все ж таки, якщо буде продовжувати жити в Бельгії, вам треба знати одну з мов, типу французьку або нідерландську. І якраз ми пішли в школу, в інтеграційний клас, який я вже закінчила цього червня, здала свій Б1 французькою. Вітаємо. Дякую. Ого. Да. Б1 вже маю через рік, і далі вже думаю поступати. І як це взагалі було? Тому що я тут був теж в школі, але я був в бельгійському класі, тобто в мене там зовсім інші історії. Але як це було в інтеграційному класі? Чи як він називається? Інтеграційний клас, Інтеграційний так. У них клас. називається ТЕДАСПА. Інтеграційний клас. Насправді це був дуже цікавий експірієнс, бо коли ти туди приходиш, ти розумієш, що там дуже багато націй, дуже багато культур, не тільки українці, тобто класи дуже намішані. І це було класно, бо люди там дуже привітні, дуже милі. Тобто багато з ким я познайомилася, з ким дружу до сих пір. І це було дуже круто. І завдяки цьому ти краще починаєш вчити мову французьку, бо ти хочеш якось розмовляти з людьми не тільки на пальцях. Топ-3 культури, які були в класі? Тобто, типа, по кількості. Дивись, дуже багато було іспаномовних. Я не знаю, там Да. із Португалії, там Венесуели і так далі. От іспаномовних, турки. Португалія це не дуже іспаномовно. Так. Ну так. Не Ми це... виріжемо. Ні. І португальці, венесуельці. Так, як іспаномовні. З іспаномовних країн було дуже багато людей. Турки, і українці. Ага. І з ким тобі було найпростіше знайти? Ну, напевно, з турками, бо завдяки турецьким серіалам я знала трохи турецької, і змогла з ними знайти якусь спільну мову. І вони такі, знаєш, добрі хлопці, такі позитивчики. І дуже у нас були привітні вчителі, насправді. Я хочу запитати, бо дуже багато людей я знаю, які теж були в ДАСПА-класах, і вони кажуть, що вчителі там, що взагалі це жах, там просто не можна знаходитися. Для тебе все було круто? Ти так... Для мене все було насправді круто, бо я, знаєш, така відмінниця, медалістка, я дуже любила вчитися, і тому вчителі це дуже appreciate. І тому вони до мене ставилися дуже добре, я до них добре ставилася, і вони мені багато в чому допомагали. Тому для мене все пройшло дуже спокійно, дуже круто. Які у вас були ті ж самі уроки, що і в інших? Чи... Дивись, у нас, було не так багато уроків. Тобто у нас була французька, арт, мистецтво, едюкасьон фізик – це фізкультура,
математика і сіонс. Це як біологія. Угу. Вот. Хочу запитати. І от я просто теж був в школі, але це про тебе подкаст, тому я не буду багато казати. Якщо порівняти от українську систему освіти і тут, як вона відрізняється? Ну, от система освіти в ДАС по класах, скажімо. Ну, дивись, навіть в самій Україні як рівень освіти він відрізняється залежно від регіону. До прикладу, коли я вчилася там в Маріуполі в ліцеї, то наше було так жорстко, знаєш, типу, все треба вчити. Ми всі ходили в формі зі значками і так далі. Там щось не вивчив, все погано. От, треба було прям дуже сильно старатися. Коли я переїхала до Львова, там вже було більш європейське ставлення до дітей, тобто більш таке спокійне, ну так, дуже так якось по-дружньому. Ну і, звісно, в Бельгії це взагалі по-інакшому, бо тут, ну, як для мене, як в мене це було, то вчителі ставилися дуже дружньо до тебе, вони максимально хотіли тобі допомогти. Ну і скажу, що це було максимально таке лайтове навчання. От таке ставлення було до кожного, чи тільки до тебе? Ну, скажімо. Ну, я тобі хочу сказати, це було залежно від того, як ти себе покажеш. Бо я казала, є різні люди, були українці наші, які робили погані речі, якусь дічі, тому було таке прискіпливе ставлення. Але це насправді як ти себе покажеш людині. Якщо ти покажеш, що ти хороший, що ти хочеш працювати, ти хочеш вчитися, вони йдуть тобі на зустріч. Якщо вони бачать, що ти безініціативний, то і вони не будуть проявляти до тебе ініціативу. Тобто ніхто не буде тебе змушувати. Ну, все починається з тебе, по суті. Це правда. Крістіна, перейдемо до наступної частини. Давай поговоримо трошечки про Ukrainian Voices. Угу. Тобі тут допомогли, Так. але я знаю, що ти тут ще і волонтерила, допомагала, і допомагаєш. Як взагалі це було, цей процес знайомства з українським центром? Ну, дивись, на початку я сюди приходила просто якісь, якому потрібна була допомога, потім ще рідше і рідше, бо це якраз той був період переїзду, коли треба було, знаєш, робити всі ці документи, але потім, коли ми вже облаштувалися, я зрозуміла, що я теж хочу допомагати людям, і скільки в мене тут були і знайомі, і друзі, людьми, з якими я познайомилася, які допомогли мені, вони почали мене потроху втягувати в цей процес, і зараз я насолоджуюся цим. Що для тебе означає волонтерство? Це людяність, це коли ти допомагаєш людям, ти, знаєш, такий плюсик в карму собі відчуваєш. Тобто це про людяність, про толерантність, про допомогу. Якщо, давай візьмемо українське ком'юніті в Брюсселі, в Бельгії, як ти зможеш це описати? Бо тут є багато ком'юніті інших біженців з інших країн, і, я так дивлюся, українці насправді, топ-левел. Тому що б ти сказала про... Ти кажеш правду, українці — це топ-левел. Це дуже круто, що наші організували... Це unbiased opinion. Це просто вау, що наші організували. Це таку благодійну організацію, це насправді вау. Не всюди такі є, і я просто в шоці від цих, знаєш, розмахів, що наші можуть робити, наші можуть показувати, що ми допомагаємо, що ми не забуваємо про свою країну, що ми такі, які ми є. Для тебе Бельгія — це вже другий дім, чи ні? Дивись, для мене дім — це завжди було не про стіни якісь або про меблі, це про людей, які мене оточують. Якщо наразі поруч зі мною є мої рідні та близькі, то для мене так, це дім. Тобто ти вже тут на комфорті? Так, на повному комфорті. Окей. Ти сумуєш за Україною? Я сумую за спогадами, за своїми друзями, яких я давно не бачила. І насправді дуже хотіла би поїхати в Україну, відчути, знаєш, цей вайб знову. Так, сумую. Бліц. Гра моє асоціації. Улюблене. Я тобі кажу слово, Угу. і ти кажеш першу асоціацію, яка приходить на думку. Добре. Будуть дуже цікаві слова. Перше. Батьківщина. Батьківщина — Україна. Донецьк. Серце. Брюссель. Гармонія. Інтеграція. Інтеграція. Навіть не знаю. Цікавість. І останнє слово. Свобода. Слово. Окей, супер.
Бліц закінчено. Переходимо далі до питання. Розкажи, як ти бачиш свої наступні 3-5 років? От давай скажемо, війна закінчиться. Чи будеш ти повертатися в Україну, чи ти хочеш залишитися тут? Які в тебе думки з приводу цього? Це, напевно, моє одне з найулюбленіших запитань. Ну, дивись, після всього прожитого я навчилася не ставити собі якісь великі цілі на майбутнє. Тобто я живу прямо зараз, сьогоднішнім днем. Але якщо так дивитися в майбутнє, коли війна закінчиться, я би хотіла лишитися в Бельгії, бо я маю за мету поступати на міжнародні відносини і нести меседж України в суспільство. От мені дуже цікаво, ти, окрім Бельгії, в яких країнах була в ЄС? Ну, щоб так була, була. Ну, була, дивись, я була в Польщі, була в Австрії, Німеччині, Італія, Іспанія. І ти з усіх цих країн хочеш залишитися тут, в Бельгії, Брюсселі? Так. Чому? Ну, деякі скажуть, що це дивно. Багато хто не любить Бельгію та Брюссель через її міжкультурність, але для мене це навпаки круто. Тобто це класно знайомитися з людьми з різних культур, так ти стаєш більш обізнаним, і насправді це цікаво, і Брюссель як місто мені подобається, тому я би жила тут. Мені класно, насправді. Крістіна, тобі класно, і тому наступне питання. 3 поради українцям, або взагалі біженцям, або взагалі людям, які тільки приїхали до Брюсселю, щоб їм було теж класно. Ну, насправді найголовніше – це ніколи не боятися ставити запитання або просити про допомогу, бо люди завжди можуть тобі допомогти. Друге – це якщо ви щось поставили собі за мету, то треба йти до цього. Я ж кажу, ніколи не боятися. Ну і, напевно, третє – це для людей, які тільки Секунду. думають. А перші 2 не такі самі, як і... Вони ж однакові, ні? Ні, Були 2 це поради. різне. Ну, типу, не боятися задавати запитання, якось просити про допомогу, а друге – це… Що я друге сказала? Ставити мету і... Це ставити мету і йти до неї. Так. Окей. І третє? Ну і третє – це для людей, які тільки думають, переїжджати чи ні. Це краще пожалкувати, що ти зробив, ніж пожалкувати, що ти не зробив. Отак. Сильно. Дякую. Ще залишилося пару питань. По суті, для всіх, не тільки для українців, але для них особливо, коли ми там переїжджаємо до іншої країни, до Бельгії в цьому плані, дуже складно. Всім дуже складно і морально, і фізично. Що для тебе допомагало справлятися з цими труднощами? Чи було щось? Ну, напевно, мої рідні та близькі люди, які завжди були для мене якоюсь опорою та підтримкою, які допомагали мені не здаватися, які в моменти труднощів. От. І це дуже важливо насправді, коли ти маєш таких людей поруч з собою. Крістіна, і останнє питання. Як ти змінилася за останні 3,5 роки з початку війни? Ну, напевно, найголовніше – це те, що я подорослішала, особливо з приїздом до Бельгії, бо, знаєш, люди, особливо бельгійці, коли там, типу, тобі 18 років, ти там переїхала, за тебе все батьки робили. Але вони ж не знають, що я одна людина в сім'ї, яка розмовляє іноземною мовою, і все ж таки мені приходилося там розмовляти зі всіма, знаєш, вирішувати такі якісь питання, бути перекладачем. От. І я подорослішала і стала більш відкритою до людей. І якось так. Я сказав, що це буде останнє питання. Але Я наврав. Добре. Мені просто дуже стало цікаво, ти сказала про цю історію, то, що бельгійці кажуть, що тобі тільки 18, та-та-та. Якщо б ти могла порівняти молодь Бельгії, ну, от, європейську, скажімо, молодь і українську молодь, які основні відмінності? Ну, як тобі сказати? Насправді наші підлітки вже в такому віці, то вони в нас, знаєш, такі, типу, я в 16 не став мільйонером, це вже погано. Тобто в наших підлітків, людей є великі цілі, якісь великі мрії, вони прям гоняться за цим життям, особливо в стані війни, всі хочуть жити це життя наповну. А от
європейська молодь, вона така на чілі, вона на повному розслабоні, вони нікуди не спішать, в них все життя попереду. Я не можу сказати, що це погано, або що наші українці роблять погано, тобто це нормально. Який вайб тобі більше подобається? Ну, напевно, вайб чілу, такого на розслабоні, тобто ти живеш це життя, в тебе ще все попереду, якось так. Супер. Крістіна, це було останнє питання. Дякую тобі, що ти погодилася записати з нами подкаст. Дякуємо вам за те, що ви подивилися цей подкаст. І слава Україні! Героям слава! До наступних зустрічей! Бай-бай!